дві подружні пари з Великої Британії жили поруч і товаришували. Вони любили збиратися разом та смакувати пиво. Але зазвичай всі їхні спроби кудись вибратися зривалися через постійні турботи про дітей та домашні клопоти. Та якось чоловіки вирішили покласти цьому край і побудували між своїми оселями невеличкий паб. У діло пішли не лише старі дерев'яні коробки, а й непотрібні меблі з розпродажів на eBay. Через 3 місяці затишний і забитий під зав'язку смачним пивом паб почав свою роботу. Щасливі господині тепер зберігають в ньому свіже зварене пиво, до якого приєдналися вино та сидр. Справжні друзі все роблять разом.